Тільки Ляшко, більше ніхто. Прошу Ляшко з міста. Ну, з трибуни давайте. Прошу, прошу. Олег Ляшко, Радикальна партія. Я, по суті, не маю заперечень щодо цього законопроекту, але хотів би звернути увагу Володимира Васильовича, вашу увагу і увагу наших виборців, громадян України. От який порядок денний сьогодні? От чого на першому місці стоять лобістські законопроекти? Я півроку від вас добиваюся, щоб Верховна Рада розглянула законопроект про мораторій на закриття лікарняних закладів. Сьогодні в Україні масово закриваються лікарні. Отут половина мажоритарщиків. Кожен з вас працює в окрузі. І ви знаєте, що люди вас питають, де наша лікарня, де наша школа, де наш дитячий садок і так далі. Ви знову поставили в свинячий голос законопроект про мораторій на закриття лікарні. Лобістські законопроекти. Перше. Друге. Я хотів би підтримати колегу Сміттюка. По питанню вже відключили мікрофон вам. Ніяких 3 хвилини. Розглядається питання. Ви читайте добре, знаєте регламент. Ні, не буде такого. Відключіть мікрофон. Уже все відключили. Сідайте. Ні. Є питання. Все, сідайте. Ви не маєте права. Маю. Знаєте? Я говорю по законопроекту. Читайте регламент. Законопроект читайте. Регламент. Я вам надам слово, розглядається питання. Сідайте. Дайте мені виступити. Ні. Я ставлю на голосування. Володимир Васильович. Я ставлю на голосування проект закону номер 2662 про внесення змін до деяких законів України щодо статусу та умов функціонування розрахункового центру з обслуговування договорів на фінансових ринках для прийняття за основу. Прошу народних депутатів голосувати. Володимир Васильович, ви не маєте права відключати. Маю. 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 Друг мій. Ти мій друг. Я тобі кажу, виступай по питанню 3 хвилини. Ні.